Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». Ми говоримо про події і явища, що відбуваються в Олександрії, вустами тих, хто не байдужий до місцевої політики. Сьогодні в програмі особливий гість, оскільки він точно знає тонкощі місцевої політики. Зустрічайте, наш земляк, депутат обласної ради Павло Фесюк. Вітаю, Павло Дмитрович, дуже рада зустрічі. Дякую, що знайшли можливість спілкуватися в програмі «Олександрія сьогодні». Доброго дня. Павло Дмитрович, я знаю, що ви надзвичайно зайнята людина. В першу чергу, ви керівник великої компанії, яка називається «Агравіста». Нашим глядачам нагадаю, що «Агравіста» якраз спонсор футбольного клубу «Олександрія». Ми в цьому місці, в офісі футбольного клубу, знімаємо наше інтерв'ю. І крім того, ви часто берете участь у різних благодійних і соціальних проєктах. Таких, як, наприклад, сьогодні відбувся проєкт в місті. Ви щойно повернулися з масового заходу. Це була акція, яка називається «Козацькому роду немає переводу». Ви провели її разом з учасниками АТО. І присвячена вона була пам'яті загиблого побратима Олександра Козенка. Розкажіть, будь ласка, чи багато людей відгукнулися на цю акцію і скільки вдалося сьогодні посадити дерев? Я знаю, що якраз ви закладали паркову зону в сквері учасників АТО, і цей сквер, до речі, зовсім нещодавно з'явився в нашому місті. Будь ласка. Так, ми дякуємо місту Олександрії, ми дякуємо спілці ветеранів АТО, дякую особисто Олександру Михайлику, який ініціював сьогоднішній захід. Захід відбувся, знаєте, надзвичайно емоційно, надзвичайно позитивно. Я сьогодні зранку, випало, там згадував в молитвах Царство Небесне Олександра Козенка, позивний Санюк. І якось відчув відразу, знаєте, що от душі вічні. І я відчув те тепло, як змінилася погода сьогодні, надзвичайно приємно. Вийшло сонечко, і воно якимось, знаєте, ця зміна, то холодно, то тепло, так і було і на заході. Було присутньо близько 50 людей. За цей час, не тільки в цьому парку, взагалі по місту Олександрії, завдяки Олександру Михайлику висадили люди близько 100 дерев. І мама покійного Сашка також закликала творити благоустрій кожного парку, кожної місцини в місті Олександрії, тому що це була мрія Сашка. Він обіцяв повернутися на 25 років і висадити дуба. На жаль, він не повернувся, але ми сьогодні зобов'язані здійснити його мрії. Ми зобов'язані йому допомогти гарними вчинками. Тому ростити дітей, висаджувати дерева, будувати будинки – це в ім'я Сашка. Давайте творити добрі справи, тому що сьогодні його душа, от як сьогоднішня погода, да, вона лежить в землі і відчуває холод, а коли ми робимо добрі справи, ми як підкидаємо у вогнище дров, і він відчуває тепло, я впевнений це. Робивши кожну справу в ім'я Сашка і інших воїнів, ми зігріваємо їхні душі, які вічні, і відчуваємо цю любов. Тому от десь так і пройшов, такими словами пройшов цей захід. І люди навіть коли через годину, як звичайно, нас трохи запізнилися, думали, що захід там не відбудеться або затягнеться, прийшли, а вже дерев вільних не було, і вже парк був висаджений. І тому, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до художників, які є в місті Олександрії. Там поряд знаходиться ЖЕК, на якому така сіра стіна. Ви знаєте, я сьогодні так говорив з усіма, із ветеранами, був би гарний мурал, гарна пам'ятка в цій місцині. Мені цей парк так сподобався, місце шикарне. Ну, нещодавно це був смітник, а сьогодні дитячий майданчик. Дитячий садок. Поряд. Дитячий садок, вікна жилих будинків. І от якщо там ще зробити парк і мурал, я думаю, це буде такою знаменною. І сьогодні Сашко Михайлик запропонував, щоб ми кожного 7 листопада відзначали пам'ять загиблих воїнів. А то в нас їх вже близько 30. І тому вічна пам'ять хлопцям, якщо є така можливість у художників, залучайтесь до акції. А я вам дякую, що ви підтримуєте такі ініціативи. А Павло Дмитрович, ну, продовжуючи наше інтерв'ю, мені, звичайно, хочеться почути від вас, чим сьогодні зайняті взагалі ваші думки? От ваші, як бізнесмена, як політика, про що думається, на чому сфокусована ваша увага? Як це не банально не звучало, про людей. Тому що на сьогоднішній день дуже складна ситуація.
з ковідом. І для мене було шоком, коли я зрозумів, що вартість одного лікування – це близько 30 тисяч гривень. Мені дуже прикро, що багато моїх знайомих постраждали від цього, втратили навіть рідних. І я, слухаючи їх, мені дуже важко переживати те, як болісно вони це сприймали, як болісно вони з цього виходили. Тому що коли син, наприклад, лежав в реанімації, за цей час він втратив батька і не зміг нічому йому ні допомогти, ні попрощатися, це сумно і це важко. І сьогодні та наша система медицини, вона в досить такому перенапруженому стані. І не маючи рідних, які можуть про тебе попіклуватися, важко знайти рішення. Навіть кошти, знайти ліки, влаштувати до лікарні. В багатьох навіть немає контракту з сімейним лікарем, і це взагалі стопорить всю систему. Тому сьогодні в більшій мірі я переймаюся тим, щоб допомогти якось. А як? Як ну, допомогти? Особисто ми допомагаємо лікарняній касі, створюючи той запас ліків. Особисто я, ті комітети, які були ще весною створені, протидії, да, ми підтримуємо їхню діяльність, забезпечуємо там дистанцію соціальну, забезпечуємо роботу людей вдома. Ми дуже багато якихось заходів робимо, їх недостатньо, але це мене турбує найбільше. Безпека, життя людей – це основне для нашої нації сьогодні. Друге, це, звісно, складна ситуація в сільському господарстві, та посуха, яка мала вплив. І ми сьогодні робимо всіх заходів для того, щоб не зупинятися і рухатися далі, і знайти рішення цих питань, і підготуватися вже до наступного сезону. Тому питань безліч. І політика тут не на першому місці. Ми з вами спілкуємось по завершенню вже виборчих перегонів. Пройшли вже місцеві вибори. Ви і на сьогодні залишаєтесь депутатом діючим обласної ради, і знову ж таки здобули мандат депутата обласної ради. Як ви сьогодні разом із своїми однопартійцями взагалі оцінюєте той партійний кейс, який ви отримали? Маю на увазі кількість здобутих мандатів в районну раду, в міську і в обласну. Ви вже підбивали підсумки? Ну, звичайно. Звичайно, попередні, і вже остаточні дані. І можна сказати, що в нас є позитивна динаміка, але, знаєте, проводячи зустрічі з населенням, мене турбує деякий реваншизм, який присутній на сьогоднішній день в суспільстві. І я дуже переживаю про те, що Україна може змінити свій курс. І це навіть не політична зміна, це вимога економічна, тому що люди незадоволені. Незадоволені тими змінами, їхніми глибиною, які відбуваються в суспільстві. І мене це турбує. Тому я б говорив так, як Європейська солідарність, є позитивне зростання підтримки. Звісно, це позитивний фактор. Але як настрій суспільства, є питання. Ну, напевно, ви маєте на увазі те, що якраз на території міста першість за результатами місцевих виборів здобули депутати, кандидати в депутати від опозиційної платформи «За життя». Чим би ви пояснили цей факт? Я не говорю зараз про місто. Я б не говорив, що перше місце здобули депутати з опозиційної партії. Перше місце здобули депутати із партії проти всіх. Угу. Ті, які залишились вдома. Ті, які не проголосували. Вони перемогли. Ця партія, по суті, це партія з ідеологією, з підтримкою, з чіткою позицією проти всіх. Тому вони перемогли, а вже на другому місці там вже інші партії. Ви залишаєтесь депутатом обласної ради і відбулася вже остання сесія, на якій підбито підсумки роботи. Ви, як депутат, теж про ці підсумки написали на своїй сторінці у Фейсбук. Ви також в своєму дописі окреслили і певні виклики, з якими довелося стикнутися. І свій пост ви підсумували такими словами, я зацитую ваші слова. Як показує час, все було виправдано сьогоднішніми викликами. Якби було більше довіри, вдалося б краще. Служили сумлінно, служили вірно. Так ви закінчили свій допис у Фейсбуці. І мені би хотілося, щоб ви все ж таки прокоментували свої слова, тому що у мене таке відчуття, що ви про щось жалкуєте, наче не все вдалося реалізувати з того, що ви запланували. Ну, звичайно, ми могли б створити більше. І знову ж таки, дивіться, за останні 5 років нашої каденції область інвестувала найбільші кошти за всі каденції обласних рад. Це був справді бюджети і роки розвитку інвестицій. Ми, по суті, якби збудували заново
знову обласну дитячу лікарню, хоча нас багато критикували. Ми підтримали досить значні інвестиції в обласну лікарню. І як сьогоднішній час показує, що це стратегічне бачення про необхідність реформування і підтримки галузі охорони здоров'я було край необхідне. На той час, можливо, всі говорили, а нащо? Ми ж йдемо до сімейної медицини. Нас дуже багато опозиційна партія критикувала. Голосно і відверто. Але сьогодні ми говоримо, що тільки системна медицина може дійсно врятувати життя людей. І я жалкую за втраченим часом на безкорисні диспути, за що я не люблю політику, коли ти повинен говорити зрозумілі речі, чесні і прямі, пояснювати людям, які просто спекулюють поняттями задля своїх політичних бонусів. Я, як бізнесмен, це не розумію і не люблю в політиці. Інше про те, що мені трохи шкода, що залишили зовсім невеликі кошти для того, щоб закінчити будівництво театру в Олександрії, і нам не дали цієї підтримки. На той же час виділені були кошти на зовсім інші проекти, які тільки починалися, були значні за сумами. Тому я не скільки жалкую за чимось суттєвим, що ми не зробили. Ми зробили досить багато, максимум, що ми могли. А мабуть, за тими, скажімо так, несуттєвими дискусіями, тими часами, годинами, які довелося провести в цих незрозумілих поясненнях. Ви здобули знову перемогу на місцевих виборах і отримали мандат депутата обласної ради. З якими взагалі планами і настроями ви плануєте розпочати наступну свою каденцію? Знаєте, якось мене це окрилило. Знову ж таки, підтримка людей, відповідальність під цією підтримкою, за цю підтримку. Я зараз її відчуваю і я хочу бути корисним кожному. На жаль, протягом виборчої кампанії я зрозумів, що люди не розуміють, якими інструментами можуть користуватися виборці з боку обласного депутата. І я хотів би бути корисним всім. І маючи нагоду, можу сьогодні сказати, що які основні чинники? Це звернення і захист прав громадян. Тобто я, як депутат обласної ради, маю право звертатися до будь-якого правоохоронного чи соціального органу влади, захищаючи права і інтереси кожного громадянина. І є встановлений законом термін, на який мені повинні дати пояснення і відповідь на ту чи іншу порушення прав і свобод. З другого боку, є депутатський фонд, який я готовий допомагати людям, які втрапили в складні життєві ситуації. З третього боку, є інвестиційні програми, які можна підтримувати людям. Тому я хочу бути корисним, настільки зможу. Тому що, підкреслюю, депутат обласної ради, він працює на безкоштовній основі, витрачаючи власний час, безкоштовно, без ніяких бонусів. По суті, це справжній слуга народу. Не в Верховній Раді. А в буквальному розумінні? В буквальному розумінні. На цьому рівні це справжній слуга народу, який безкоштовно на своєму транспорті за свій власний час добирається до Кропивницького, уділяє час людям, працює на громаду. Я хочу бути корисним. Я зрозуміла, до чого це ви зараз ведете. Напевно, ви хочете сказати, що ви відкриті для спілкування і до вас можна звертатися як до депутата обласної ради, тобто ви закликаєте фактично своїх виборців. Яким чином вас можна знайти? У мене є приймальня на Шевченка 100. Я започаткую декілька помічників, і ми створили недавно осередок партії Європейського Солідарності в Новій Празі, і Микола Володимирович Бугайов, я йому пообіцяв, що він буде моїм представником в Новій Празі. Я сподіваюся, що помічники мої будуть і в Головківці, і, по суті, де я знаходжусь 6 днів на тиждень і по 10-12 годин, будь ласка, якби я відкритий до спілкування. І в місті Олександрії, так, я шукаю в місті Олександрії помічників, депутата, які будуть на тому регіоні БАМа, да, який був моїм виборчим округом, в першу чергу, не для всіх. Я не можу бути відкритим для всіх. Для своїх виборців, в першу чергу тих, яких не проголосували за мене, для того, щоб вони зрозуміли, для того, щоб допомогти їм, для того, щоб надати допомогу, я шукаю помічників депутата. Маю до вас запитання, в першу чергу, як до представника команди Сергія Кузьменка. Під час виборчих перегонів чимало олександрійців, які підтримували саме кандидата на посаду міського голови Сергія Кузьменка,
висловлювали побажання про те, що місту потрібно провести аудит. Ну, щонайменше за там останні 5-10 років. Чи розділяєте ви таку ідею, як депутат обласної ради, як житель міста, як виборець? Знаєте, я проти якихось категоричних дій помсти. От я цього особисто не приймаю. Я вважаю так, якщо у когось із людей є певні зауваження до існуючої влади, вони можуть їх висловити, сформулювати, направити до новообраного складу міської ради, до особисто до голови, і задати прямі питання. Давайте будемо чесними один з одним. Тобто є люди, які говорять, що Степан Кирилович зробив щось корисне для людей. Є люди, які вважають, що він використовував там якісь зв'язки. Ну, якщо є такі питання, задавайте їх, давайте на них чесно шукати відповідь. Але проти того, щоб приходити і шукати щось навмисне, я цього не приймаю. Ну, якщо це буде колективне звернення від людей? Зрозуміло, тому що право людей на інформацію, право людей на справедливість, воно беззаперечне. В принципі, в цьому є основні зміни. Для того, щоб влада була відверта і відкрита, і щира. Тому що нам багато чого обіцяли з корупційними розслідуваннями, нам обіцяли про те, що там стоп корупція. Да? В кінцевому разі ну, суттєво нічого не змінювалося в країні. Тому давайте хоча б почнемо з себе, почнемо з міста і будемо відвертими. Якщо є якісь запитання, проводимо аудит, з'ясовуємо, даємо людям відповіді. Я вважаю, що ми повинні орієнтуватися на запити людей, в першу чергу. Ну, ось, наприклад, вже є прецедент на рівні держави, є така вже інформація, що буквально днями Рахункова палата закінчила аудит, перший за 20 років, перевірили діяльність депутатів Верховної Ради, і якраз експерти з'ясували, скільки на що витрачали депутати гроші. Я думаю, що якщо провести аналогії, то провести аналогічну перевірку в місті було б логічно. Ну, так я зараз транслюю просто думки людей, які підтримували Сергія Анатолійовича під час виборчих перегонів на посаду міського голови. Якщо люди хочуть задати це питання, вони мають на це право, повинні ставити його перед владою, влада повинна відповідати. Я зрозуміла, дякую за відповідь. Наступне питання стосується децентралізації. От в результаті місцевих виборів у нас вже фактично з'явився великий укрупнений Олександрійський район, і місто Олександрія стало частиною району. Мені цікаво, от за вашими відчуттями, можливо, ви володієте інформацією, чи вплине взагалі збільшення району на якість життя людей? Це якось зміни взагалі життя територій, чи можливо ніяких абсолютно змін не буде? Я впевнений в тому, що є закон збереження енергії, є закон збереження грошей. Нічого не зміниться від того, що бюджет буде якимось чином по-іншому рухатися, зверху вниз чи знизу вверх. Нічого не зміниться. І, по суті, місто Олександрія було дотаційним. І переважно галузей, такі як медицина, такі як система освіти, вони були дотаційними. Ну, і надалі вони будуть дотаційними. Єдине, що може змінитися, знаєте, на сьогоднішній день драйвером розвитку економіки України, це не секрет, є дві складових. Це перше – це інвестиції, друге – це земля. І мені здається, що Сергій Кузьменко – саме та людина, якій можна довіряти. І в інвестори, в першу чергу, і як внутрішні, так і зовнішні, повинні повірити, що так можна зробити чесно, відверто, без пресингу бізнес в місті Олександрії. І в нас досить багато з точки зору інвесторів міста. І мені здається, що це має шанс на певний поштовх, довіра до влади. І зрозуміння, що все буде справедливо відповідно до законодавства. А друге – це доходи від землі. Я справді якби розраховую, бачу потенціал в податках, які будуть надходити тепер в об'єднану громаду від оренди землі, від продажу майбутнього землі. І це справді буде збільшувати дохід і благоустрій громади. Не секрет, що на сьогоднішній день збереження населення міста, ми, по суті, зберігаємо свою демографічну кількість в значній мірі через еміграцію з сел. Ну, відповідно, чому? Тому що умови життя в місті Олександрії кращі, ніж в віддалених селах Олександрійського району.
Тому і я вважаю, що саме стратегія і зрозумілі правила гри дадуть можливість місту і громаді в цілому розвиватися, зміцнюватися, покращити умови життя. Це людські пріоритети, вони повинні бути на першому місці. Ну, тобто, за вашою логікою, це дуже добре, що стираються умовні кордони так. між містом і районом, між міською і сільською територією. Це дуже добре, тому що транспорт, транспортне сполучення, єдині стандарти соціальних послуг, підтримка в бюджетах, да, які будуть об'єднані. Це дійсно добре. Це дає можливість правильно розподілити густоту населення і послуги, які буде надавати місто за єдиними стандартами, єдиною інфраструктурою. Я вважаю, в цьому дійсно певний потенціал. Чи можна буде його використати? Це вже залежить від стратегічного бачення. Я вірю Сергію Анатолійовичу як талановитого керівника, який розуміє, як з цим працювати. Я вірю в те, що ми отримаємо позитивний ефект. Як ви взагалі оцінюєте той факт, що Головківська сільська рада і Ізмаїлівська сільська рада влилися фактично вже в місто і стали частиною міста? На сьогоднішньому, відверто, враховуючи те, що той склад політичний, який є в міській раді, позитивно. Мені здається, що це дійсно гарний баланс, який буде захищати, не буде упередженим, буде захищати жителів цього населеного пункту. Тому що я досить часто, досить багато роботи провів, коли були добровольне об'єднання громад в територіальні громади. Це був складний етап, і головною перепоною була недовіра. Коли маленькі задавали питання великим, ви нас обіжати не будете? Така ж сама ситуація з приєднанням до міста Олександрії. Маленькі переживали по відношенню до великих, чи ви нас обіжати не будете. І мені здається, що той вибір, яка зробила громада, вона в першу чергу зробила за справедливість, за те, щоб всі були з рівними умовами і захищеними. Ніхто не отримує пріоритет, але всі отримують рівні умови. Я вважаю, що на сьогоднішній день для людей є два чинники – безпека номер один і комфорт номер два. І якщо Ізмайлівка чи Головківка в рамках об'єднаної громади зможуть забезпечити, ну це стане гарним місцем для проживання людей. Якщо стратегія міста буде якось по-інше, ну будь ласка. Але на першому етапі я вважаю, що повинні бути інтереси людей, а не амбіції. Комфорт і безпека. Дякую. Павло Дмитрович, ви в обласній раді 5 років очолювали бюджетну комісію. Надзвичайно важлива комісія, мабуть, найголовніша комісія. І я знаю, що за цифрами, за рядками в бюджеті ви завжди бачите можливості територій, можливості громад. Мені би цікаво було почути, як ви оцінюєте фінансові можливості взагалі міста Олександрії? Я з містом Олександрія, з бюджетом не знайомий так щільно, відверто, лише в рамках обласного бюджету. Я можу тільки сказати, що, будь ласка, давайте подивимося на те, як змінилося місто за 5 років. З точки зору під'їзних шляхів, з точки зору навіть 6 грудня. Мало хто розуміє і приймає, що дорога по 6 грудня вона була заасфальтована завдяки підтримці народного депутата на той час Анатолія Івановича Кузьменка. Не місто, а державні кошти. Державні кошти, да. Із регіонального фонду розвитку. Точно так же будівництво театру. Це було за рахунок державних коштів, не обласного бюджету. А зв'язок з державним бюджетом він може бути за рахунок народного депутата. Але держава ніколи практично не виділяє коштів без участі місцевих бюджетів. І тут вже включається обласна рада. Тому що, як правило, цей там 10-20% власного внеску забезпечує, як правило, обласний бюджет. Тому я й бачу потенціал саме в тому, що місто може розвивати значні суттєві інвестиційні програми. І потенціал міста надзвичайний. Бо ж сьогодні промисловий потенціал міста він використовується лише на 20%. І я вважаю, що потенціал у міста він значущий, великий, але самостійно місто
навряд чи зможе це зробити. Лише за рахунок підтримки, в першу чергу, державного бюджету і в координації з обласною радою. Павло Дмитрович, я сьогодні з вами спілкуюся не лише як з депутатом обласної ради, а скажу відверто, ви для мене сьогодні експерт, знавець місцевої політики, представник команди Сергія Кузьменка. І у мене до вас таке питання, мені цікава просто ваша думка з такого приводу. Знаємо, що вже оголошені результати місцевих виборів, уже Сергій Кузьменко визнаний новообраним міським головою. І ми також знаємо, що цей процес, коли він вступить в свої права, затягнеться десь до грудня місяця. На вашу думку, чому так довго? Чи справді сьогодні тривають перемовини з програвшою стороною? Тому що є такі відчуття, є такі розмови, що саме з боку міського голови Степана Цапюка затягується процес саме входження новообраного міського голови уже на виконання своїх повноважень. І є таке відчуття, що в команді новообраного міського голови можуть залишитись представники старої команди. По-перше, я хотів би вам сказати, що я не можу бути експертом місцевої політики. Тому що насправді я не зовсім люблю політичні маніпуляції. Я більш людина конкретних справ, більш людина якихось таких творча, скажімо. Да? І я не зовсім розумію цих політичних маніпуляцій, так як і ви їх не розумієте. Я їх не сприймаю. Я не люблю, коли людьми маніпулюють. Тому я завжди говорю людям чесно і завжди, якщо приходжу до людей на якісь політичні збори, намагаюся говорити про те, що мені особисто цікаво і те, що я всередині себе сприймаю. Те, що відбувається з передачею влади, знаєте, це справді у кожного вибір по совісті свій. І, в принципі, це нормальне явище про те, що команда сьогодні працююча, вона намагається якийсь час привести справи до лаштунку, до порядку. І ми ж зрозуміли, що міський голова сьогодні, який працює, він не самостійний, що в нього є команда. І це нормально, що він переживає за свою команду. Це нормально, що він намагається знайти для кожного роботу, захистити його інтереси. З його сторони і його команди, спогодьтеся, це нормальний процес. З другого боку, наскільки це сприймається громадськістю, це вже питання до суспільства. Чи йдуть якісь торги? Я не знаю про факт таких торгів. З точки зору, чи хочуть, чи є в команді існуючі професіонали, я скажу так, що там всі досить розумні люди, але чи вони прийнятні для прориву, для перезагрузки влади, я не можу на це говорити. Я хотів би, щоб я вдячний, по суті, Степану Кириличу, що він достойно прийняв результати виборів. Я вдячний тому, що у нас не відбулось там Білорусі номер 2. І я вдячний тому, що вибори пройшли чесно. І це, по суті, на моїй пам'яті другі вибори, які можна назвати чесними в Україні і справедливими, з якими всі погодилися з результатами. А які були перші, перепрошую? Попередні. Попередні. Можливо, третє, да, тому що ще коли ми голосували у 2004 році, це також, 2008, це також була така патріотична подія. Тому йде процес захисту своєї команди, він, мені здається, нормальним. І єдине про те, що я хотів би, щоб суспільство підтримало Сергія Анатолійовича, надавши йому свободу вибору. Щоб він не піддавався ні на які, скажімо так, ні на який вплив. І громадськості в тому числі, щоб не маніпулювали новим міським головою, щоб не влаштовували там непотрібних політичних фейкових заходів, щоб якщо народ прийняв і проголосував за зміни, то ці зміни були чесними, прямими і відвертими, без впливу і примусу. От я за це.
Коли олександрійці проголосували за Сергія Кузьменка, таких більше 13 тисяч, то вони фактично проголосували за новий рівень для Олександрії. Коли буде сформована вже нова команда у новообраного міського голови, на вашу думку, з чого має почати свою роботу Сергій Кузьменко на посаді очільника міста? Так як мене навчали в університеті, те, що я бачу на сьогоднішній день, з розробки стратегії. Тобто я не говорю про те, що потрібно на сьогоднішній день працювати над подоланням наслідків ковіду і безпекою громадян. Мені здається, це зрозуміло. Це є певні роботи, які щоденні, от які потрібні міському голові попереду зима, інфраструктура, підтримання комунальних діяльності комунальних закладів, забезпечення там умов в лікарнях. Це така рутинна справа, яку міський голова повинен робити щодня. Але те, що я хотів би особисто бачити, те, що я вважаю, буде зрозуміло всім, це розробка стратегії міста і визначення, що, шановні, от на 5 років наша стратегія така-то, наші цілі такі-то, наші об'єкти інвестицій і уваги такі-то, і тоді всі громадяни, і я особисто, як житель Олександрії, буду розуміти, що ми робимо, які наші цілі, і який ми результат хочемо отримати через 5 років. І по цьому результату потім буде і оцінювати роботу команди легше всім. Тому я говорив би про стратегію як організаційний захід, а які конкретно заходи в цій стратегії, ну їх дуже багато. Ви розумієте, що ми тут можемо говорити про те, що ми хочемо бачити, які заклади, да, які зміни, і я не можу давати чомусь пріоритет. До вас питання як до знавця бюджетного процесу. І мені цікаво, як ви взагалі оцінюєте можливості територій от в рамках децентралізації? Чи будуть якісь певні і конкретні виклики перед об'єднаними громадами? Так, перший виклик, який зараз відбувається, це стан карантину, який є в Україні. Надзвичайно, скажімо так, умов сплати податків. І справді кожна територія вона переживає за те, що скорочується бізнес-активність і бізнес-процес. Те, що якщо ми перейдемо до системи локдауну, то по суті доходи місцевих громад, вони в більшій мірі залежать від діяльності діючих підприємств і від податків, які нараховуються на заробітну плату, вони будуть зменшуватися. І це перший і головний виклик, який відбувається сьогодні по громадам. Чи зможуть бути території самостійні? Ні. Бюджети не виконуються. Це факт. Не виконуються. Це вже відома інформація, так? Да. І тому тут це виклик до держави. Тому що таке рішення, це не рішення місцевих органів влади, це рішення центральної влади. І я бачу, як на сьогоднішній день всі держави включають механізми допомоги бізнесу, малому бізнесу. Включають механізми допомоги малому бізнесу, включають механізми допомоги домашнім господарствам, ну, проще кажучи, сім'ям, громадянам і місцевим органам влади. Тому комунікація з центральною владою, чітке формулювання задач перед нею, сум, дотацій і підтримки, які повинні надходити з державного бюджету, це на сьогоднішній день буде одною з головних задач. Друга задача – це робота, щільна робота, пряма робота, конкретна робота з місцевим бізнесом і розміром сплати податків. І те, що ми повинні зараз для себе захистити, це обов'язкові видатки, діяльність системи охорони здоров'я. Дещо буде нівелювати ситуацію закриття шкіл, які зекономлять певні кошти для бюджетів, це факт. І на це багато місцевих громад йдуть. Я не підтримую це як сам по собі захід, але як для бюджету це вихід. Ну, закриття, я перепрошую, в якому сенсі? Перехід на онлайн-навчання. Не в буквальному розумінні. Ні, не в буквальному. Перехід на онлайн-навчання. Тому викликів досить багато, і я хочу тільки... Ну, але те, що я бачу, то всі команди, які прийшли, вони досить професійні, в них є досвід роботи. І я готовий, як голова бюджетного комітету, допомагати в пошуку цих рішень місцевим громадам. Чи володієте ви інформацією, яким чином держава може допомагати домоволодінням? Я, наприклад, не зустрічала такої інформації. Це ви говорите про плани, які, можливо, будуть втілені в життя? Чи є вже такі прецеденти? Є прецеденти. Ну, дивіться, Грузія. В Грузії пообіцяли домашнім господарствам компенсацію за 4 місяці комунальних платежів.
Це перший приклад. Деякі європейські країни дають прямі дотації кожному громадянину певні там суми. Скажімо, в Сполучених Штатах там підтримують малий бізнес, компенсуючи їм, знімаючи податкове навантаження, да, або компенсуючи ці податки. Тому кожен працює по-своєму, у кожного свої методи і свої підходи. Я вважаю, що в Україні є можливість, є інструменти, але, на жаль, на сьогоднішній день немає конкретних дій. Ну, давайте хоча б проговоримо ситуацію стосовно заробітних плат і пенсій. Чи будуть працівники бюджетних установ з зарплатою, а пенсіонери з пенсіями? Ми працюємо над цим. Я вважаю, що це наш зобов'язок забезпечити. І потрібно, я хочу віддати належне професійній команді обласного бюджету, яка справді вміє працювати з Міністерством фінансів. Вона знає механізми, час, коли потрібно звертатися, форму цих звернень. Це певний бюджетний процес і процедура. Вона має свої закономірності, свою послідовність. Тому я хочу сказати, що в Кіровоградській області контроль бюджетів на високому рівні, аналіз їх на дуже високому рівні і реакція на дефіцити або на ті виклики, да, які потрібно приймати оперативне рішення, Кіровоградська область і та команда, яка на сьогоднішній день є, вміє це робити. Тому я сподіваюся, що ми зможемо задіяти всі необхідні механізми для того, щоб отримати належну підтримку, підкреслюю, механізм тільки один, по суті, це державна підтримка з державного бюджету. На початку нашої розмови ви торкнулися теми, що в сільському господарстві теж непроста ситуація. Мене цікавить, як ця ситуація з неврожаєм відіб'ється на заробітних платах тих людей, які задіяні в сільському господарстві, і як це відіб'ється на виплатах за паї, наприклад? Які ваші прогнози? Мої прогнози, що ніяк. Тому що кожен господар розуміє, що він залежить від орендаря. Кожен господар для себе ставить перше завдання – це розрахунок по орендній платі, по паям. Кожен керівник господарства цінує своїх працівників. Кожен керівник господарства накладає максимум зусиль для того, щоб закрити заборгованість вчасно і в повному обсязі. Тому єдине, на що це вплине, це на зростання. Тому що я спостерігаю, що цього року, на відміну від останніх 5 років, коли кожного року зростала орендна плата, вона перестала зростати. Я відмічаю, що цього року, на жаль, через зменшення обсягів робіт, тому що менше тонн збирають, менша продуктивність, відповідно, заробітна платня, вона дещо знизилась, не як ставка, а як просто менше роботи стало, відповідно, менше заробіток, менше фонд оплати труда склався у людей. Тому заборгованості, я сподіваюся, ніякої не буде, про термінування не буде, але і зростання, на жаль, також не буде. Ну, ми маємо цифру. Зазвичай Кіровоградщина збирає 3 мільйони тонн зернових. В цьому році цифра, це вже офіційна цифра, оприлюднена на сайті обласної державної адміністрації, складає 2,5 мільйони тонн зернових. Ну, я так думаю, що зменшення врожайності ніяк не відіб'ється на продовольчій безпеці України. Що ви можете сказати з цього приводу? Я не можу бути так впевнений. Не все так просто. Не все так просто. Не все так просто. Дехто навіть говорить, що будуть зростати ціни на хліб і на цукор. Я особисто хліба в Олександрії не купую. Я не вірю, що можна по тій ціні, по якій він продається, що це чесний хліб. І я особисто переживаю за здоров'я своєї сім'ї і не рекомендую своїй сім'ї купувати хліб по тій ціні. Я відверто, як професіонал, говорю, що якісного хліба в Олександрії дуже мало. Це тому серйозна заявка. Так. І зрозумійте, що немає якісного безкоштовного. Тому в першу чергу безпека, вона навіть може не відобразитися на кишенях, але вона відобразиться на якості. Я знаю прецеденти на сьогоднішній день, коли в Олександрії продається цукор по дуже низьким цінам, але якість цукру, там цукру, ну, відсотків 80.
Тому що значить на продовольчій безпеці? Ну, продовольчі товари зростуть в ціні. Про це потрібно говорити. І, ну, чому ми про це мовчимо? Інше про те, що у нас регульовані ціни, наприклад, на хліб і на молочні продукти. Відповідно, якщо зростає сировина, не зростає ціна, я собі задаю питання, а яким таким чарівним шляхом? Тому є питання. Є питання. І я завжди сповідував здорове харчування і закликаю владу приділити цьому особливу увагу. І, можливо, воно повинно розділятися в ціні дешево і дорого, але тоді і якісно, і неякісно. І людина повинна приймати рішення. А краще, щоб ми забезпечили країну, яка, по суті, всі продукти харчування виробляє в профіциті, щоб ми забезпечили свій народ якісними продуктами. На жаль, в Україні цього не відбувається. І, на жаль, та кількість штучних продуктів з містом пальмової олії, з містом штучних замінників, барвників – це все хімічні препарати, які впливають на здоров'я людей. І спілкуючись з Костянтином Яриничем, головним лікарем онкодиспансера, я щоразу від нього чую, що динаміка онкозахворювань, вона, ну, прогресує в нас шаленими темпами. І задаючись питання, чому так? Ну, чому? І дійсно мені ці наслідки, я шукаю відповіді для себе, і я їх знаходжу тільки в двох чинниках. Що суттєво змінилося за останні там, 20 чи 50 років в країні? В першу чергу це якість води, в другу чергу це якість харчування. Тобто ви хочете сказати, що будучи житницею Європи, у нас немає якісних продуктів харчування? Їх дуже мало. Що може змінити ситуацію? Державний контроль. І позиція людей. Стоп корупції, стоп неякісним продуктам, стоп замінникам, стоп фальсифікату. Стоп. Просто я цього не буду. Ну, так залишати і робити вигляд, що в нас нічого не відбувається, не можна. У нас відбуваються досить суттєві речі. І я бачу по динаміці захворюваність. Кожен це може побачити. Павло Дмитрович, ми з вами спілкуємось напередодні професійного свята, Дня працівників сільського господарства. З яким настроєм взагалі представники аграрної галузі зустрічають своє свято? Ну, враховуючи те, що в цьому році отримали нижчі врожаї, то, мабуть, якби дехто розчарований або засмучений. Але дивлячись на зростання цін на сільхозпродукцію, це всилює оптимізм. Тому я думаю, що вже випадкових людей в сільському господарстві давно немає. Всі вже бачили, перебачили і гірші часи. Ми пережили дві революції, війну і не один кліматичний якийсь для нас визов для аграрів. Тому, користуючись нагодою, хотів би привітати всіх працівників сільського господарства. Знаєте, я сьогодні буквально перед тим, як поїхав до вас, переглядав сюжет про нашого героя Гіталова, з Комишуватого, да. І він таки сказав гарні речі. Він каже, я от, виступаючи на сесії Верховної Ради, він говорив, ну, в той час воно по-іншому називалось, він говорив, я готовий працювати безкоштовно. Мені, я просто люблю цю справу, дайте мені розвернути, дайте мені зробити все, що, то є, що я хочу. Тому я думаю, що на сьогоднішній день всі люблять свою справу. Я хочу подякувати тим справжнім професіоналам, які просто люблять свою роботу, просто люблять поле, просто тішаться від того, як цвіте по весні калина в полі, або як жовтіють по осені клинки по посадкам. І побажати їм гарної погоди, міцного здоров'я, бережіть себе, все буде добре. А я дякую вам, Павло Дмитрович, за змістовну розмову. А нашим глядачам хочу нагадати, що зі мною сьогодні спілкувався Павло Фесюк. Ми з вами зустрінемось через тиждень. Бережіть себе і не забувайте, все буде добре. До побачення.